кучах посадений пляж. За дуже і дуже багато миль, це все як короткий метр, крізь терни і до біса, і хрейсь десь на Ібіца впізнала, і ось тепер. Чи ти музикант, чувак? Не бійся, я не вкушу. У мене за дві літак, так, лише на люту пишу. Я слухала твій альбом із тим, кого вже нема. Так добре було разом. Не слухаю, бо сама. Там наші подорожі кудись почуттів, спалах і білий дим. Я його записував не тобі, але ним разом з ним. Тут заховано наш таємний код до кохання на землі, на небі. Я його записував не тобі, а тепер він і на 100%. І на 100%. Це ваш final call, швиденько бігом біжи. Я теж ці рядки прожив з тією, що тепер задалеко. А ось мій екіпаж, рази не два вже так. Ні-ні, я не твій типаж, і зранку знов на літак. Там наші подорожі кудись, почуттів, спалах і білий день.